Я нормально. Все. Я начал запись уже. Угу. Ой. Так, у нас есть ручка. Что дальше? Не знаю, тут еще, тут еще одна есть дырочка, вот она. Такая она там. Надо ее очень далеко сюда. Тут еще одна есть. Вот тут не можешь пройти. Да, тут не можешь пройти. И пустить меня. Нет, сюда нельзя. Там только сверху, видишь, вот тут можно. Подойдем. А, ты уже не прав. Сюда. Нет. Ой. Не сдалось, что там видишь. Там надо попаркурить. Любишь паркурить? Сюда. Ага. Ага, и вот. И сюда приседаешь. Нет, сюда приседаешь, говорю. Блин, Шкода не можно вот так. Угу. Ну, ноги просто короткие. Все, я нажимаю. Я нажал. И теперь ты нажимаешь. Ты слышал? Ты слышал? Нет. Там открылся этот проход. Я прям... Слышал. Знову ж, відкрив настройки, у мене таке стало сіро-біле і таке заблюрене. Да, ба, прикольно. Давненько. Да ви дайте вийти. О, спасибо. Ой, не так вийти. Я случайно камеру включил. Сюда. Просто з камерою будемо. Я напевно понял, це ті сині двері, що біля початку. Ні, не ті. У ті от. Мені вже страшно. Напевно, так. Тут і будуть вже ці висуни. Надо знайти три таких челіка. Йоп, мене вбило! Що? А що робити? Знімати? Типа через камеру? Тобі треба через камеру нас подивитися. Ага. Ти вірш, то респаун. Єс, респаун. А якщо підійду, то все одно не вб'є. Ти де один садишся. А, що? Вбило? Треба було обов'язково на них дивитися. Аж даже не заметил его. You are dead. Inside. That's a big surprise. Do you wish to... У меня 4 возрождалки ушлось. В обе чё возрождаемость? Я возродился. Я его вижу, он с шариком. Ой. То, короче, треба их шукать, бо они будут убивать. Мы на початку. Нет, все на меня. На початку? Тут не бы и я зануды. Ой, чекай, я камеру не взял. Все, взял. Без камеры это вообще невозможно. Надо с каяки спугану. Шо? За тебя! Куты на тебя, ты дивы. А ты дивишься на нем? Угу. А тебя будет, я какой милый. Хотя я лучше бы такого не говорил бы. Ой! Ты что тут делаешь? Ай, блин. Я бы не... Лучше от него... Просто сзади нас появляются. Угу. И когда он здесь справится, надо смотреть вокруг. Во. Сзади меня. Ага. Напевно, он до того, кто найближе. Давай. Распаунить. Сзади меня. Знову. Блин, ну так страшно вообще ходить. А чтобы идти до него, то он будет вбивать, или нет? Он тебя убьет, да. Блин, ну тут треба небезпечно. Треба якогось моменту чекати, поки він Да. Слава богу, то, що камера не розряджається. Да, це було б капець. Так, чекай, ти куди пішов? Я за тебе. Де він? Ти куди пропав? Я в оті. Ой, блин, за мене було. Чо? Надо на нього смотреть, короче, коли він спавиться за тебе. Или, мені кажется, лучше не надо двигаться. Блин, ну дуже важко вистіло, сейчас покажу. Дуже такі напряжні. Мені кажется, це взагалі невозможно. Да. Без гайдів тим більше. Угу. Шо? Я, короче, відвернувся від нього, і він телепортнився в інше місце просто. Не ззаді мене, а в інше місце. І трохи далі, типу. Може, зі мене? Мені страшно. Здихати, чи ти возродився? Я возродився. Він, короче, так, тепехнувся, що я прям ззаді мене тепехнувся, і типа я бачив, як через мене шарик пройшов його. Що? Він тепер тепехнувся, але не прям ззаді мене, а трохи далі. Я короче чекаю тебе тут. Я тут бігаю вже. Я не розумію, де на світі от плющі. А! Убило. Короче, я йшов. О, я видів, ти здох.
Я сзади, я дивився на нього і ззаду йшов, і він переді мною заспавнився, а не ззаді мене. Можливо, я його просто через нього прийшов якось. Три кнопки, а... Немає. Угу. Я давно, тому що вже почти, я тут тільки-тільки почти. Або, а паерофобія 13 левел, фу, вау, він за 2 хвилини прийшов якось. Да. Я опять здох. Ми за 2 хвилини можемо здохнути. І возродитися і знову здохнути. То, напевно, довше будемо здихати. Так, ну він зірочки шукає, ага. Ага, так, він прийшов до нашого моменту. А він, коротше, без камери якось? Ага. Може, без камери треба? А не знаю, що якось зробити. Він вже хвилина прийшла, він там пробігає. Ага. Угу, угу, тут челик, просто намальований. Жоло не повністю прийшло. Ні, там говорили, що це плащес. Там видиш, що на лісочку написано плащес? Я не знаю, що це. Типу тут... Он там. Он там. So I need my camera to see him? I probably showed it book to, for too long. Ну, то я англичан, конечно же. Дивитися через... Я просто... Да. Може не смотри так довго на нього. В смислі? Ну я поняв, ніби не дивитися на нього довго. А що тоді робити? Ну, ніби, не дивитися на нього довго, він буде тікати наоборот. Що взагалі його уникати отак вниз дивитися, і на крайній випадок камеру... Ну що? Ну, коротше, в мене 13% я вже не можу їхати. На жаль. Mm-hmm. Я пробіжусь. Він реально спавнится, коли ми не смотрим на нього. А що? Реально. Должен на нього не смотреть так много і... О, он за тебя. Чуть якісь дивні звуки, але щось нічого не буде. Він спавнится так. О, я тут якусь кімнату. А що там треба? Да, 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 там. Там треба ага. Надо ці от площі. Ага, треба... А, треба знайти от... This door will... А! Да, рядом з тобою був, я прям видел. Да. А, знаєш, я здох, і в мене записка на цей, на екрані. Нормально. Єма, що ж таке? І в мене, знаєш, я не можу її зняти.